події надзвичайно перекручені, обріхані, надзвичайно недооцінені в українській, я вважаю, світовій історії. Те, що відбувалося тут 250 років тому, воно відіграло надзвичайно важливу роль в усій європейській історії, на мою думку. Тому ми сьогодні будемо говорити, більше того, я переконаний, що є одна річ, яку ми нікому не повинні дозволяти. Ми є живе покоління української нації. Нація за Шевченком – це мертві, живі і ненароджені. Наші мертві зробили все для того, щоб ми сьогодні жили. І ми, як діюче покоління української нації, нікому не повинні дозволяти ганьбити наших мертвих. Оце наш обов'язок. Можуть нас обзивати, можуть з нами що хочуть робити, але ніхто, ніколи не має права при українці образити будь-якого нашого мертвого. На жаль, ми зараз чуємо дуже багато бруду і на Гайдамакі вже останні 250 років, і на інших українських героїв. Це наш прямий обов'язок цього не допускати. Тому ми сьогодні віддамо нашу належну шану тим, хто не потребує зайвих слів, тому що вони, я думаю, з неба спостерігають, ведуть, допомагають. А почнемо, я сьогодні привіз вам двох знаменитих, вважаю, людей, Кобзаря Тараса Селенка і історика Євгена Букета, який навіть для мене перевідкрив Атлантиду Гайдамаччини. Бо те, що я почув від Євгена, то виявлялося, що я людина, яка їжджу на Черкащину, читаю багато, знаю, може, якусь тисячну частину того, чим було це явище для України. І тому поки що це Атлантида, це прихований материк, але ми живемо всі в світову бурю, ми живемо всі в великий час, коли міняються країни, народи, фактично в час Третьої світової війни. І я переконаний, що зараз не виграють не гаджети, не слова, не технології, а чим міцніше в нації коріння, чим дуб має товстіше, довше коріння, тим більше в нації шансів зберегтися. І тому Гайдамаччина – це один з стовпів того нашого коріння, яке має змогу зберегтися. Зараз я би хотів дати слово Тарасу Селенку, щоб він тільки від Тараса Шевченка приїхав. Тарасу Селенку, щоб він розпочав пісню «Наш захід», а потім послухаємо всі, чого зібралися, послухаємо Євгена Букета. Київщина розпочиналася в тому числі з того, що дзвін, склик скликав людей. Вони вже навіть по тому сигналу знали, скільки, можливо, ворогів наближається або скільки їм треба збиратися, в якій кількості. І, відповідно, я вам хочу заспівати пісню на слова згаданого Тараса Шевченка. Задзвонили в усі дзвони. І прикметно те, що в цій пісні згадується в тому числі і місто Канів. Найперша, бо медведівка не поногріває.
горить Корсуні, горить Канів, Чигирин, Черкаси. Чорним шляхом запалало і кров полилося. Добре, діти, на базарі залізняк гука. Примірники видавців видавця цієї книжки, яка зветься «Шпачка пенсії українського духу»,
Тому що саме в цій книжці є найбільше про діяльність гайдамаків саме в Каневі і на Канівщині. Зокрема, тут є абсолютно унікальні фрагменти Кам'янського замку у перекладі Володимира Гуцеленка, який є зараз на сьогоднішній день найкращим перекладом цього визначного твору художнього українською мовою, а також абсолютно унікальний мемуар, який був виданий свого часу Борисом Дмитровичем Грильченком «Гайдамаки у Каневі». Він всього-навсього на одну сторіночку, але в цьому мемуарі розказана, по суті, скомпільована вся історія України, справжня історія, до якої правили гайдамаки, в якому було пояснено, що є гайдамак. Я його зараз вам не буду зачитувати по тій простій причині, що ви, можливо, одразу не все зрозумієте, але я зараз поясню те, яким чином треба розуміти загальну от хронологію історичних подій доби козацтва, щоб все нарешті у вас стало на свої місця, чому саме ті події відбуваються зараз, які ми переживаємо, чому саме так чи інакше треба трактувати учасників подій 18 століття. Дійсно, все почалося ще за доби Богдана Хмельницького, тому що вперше назва гайдамаки була вжита у 1649 році поляками стосовно військ Богдана Хмельницького. І якби Хмельницький тоді не переміг війну, якби він не став тоді гетьманом, керівником величної козацької держави, тоді він, можливо, так і залишився в історії, як і Максим Залізняк, з вишакою гайдамаком, який там чинив якийсь там розбой і сваволю, і на тому все крах. Бо Коліївщина, насправді, як визвольна війна середини 18 століття, це була остання спроба відновлення держави Богдана Хмельницького в тих старих кордонах, які були ним започатковані і задумані ще в період 17 століття. Якщо говорити про всі ті війни, які відбувалися від моменту проголошення козацької держави і завершуючи кінцем 18 століття, то дійсно це був дуже тяжкий час. І гайдамацьку війну Тарас Чухліб, доктор історичних наук, зокрема, називає столітньою війною українського народу за свою державну незалежність. Ми знаємо столітню війну Англії і Франції, але ми не знаємо столітньої війни українців за свою державну незалежність. Нам північний сусід втокмачує в голову до сьогоднішнього дня, що всі україно-московські війни, які відбувалися в різні часи, це були громадянські війни. Тобто і до сьогоднішнього часу він називає україно-московську війну, яка зараз триває, режим Путіна називає її громадянською війною. Буцімто це українці, там десь з українцями борються. І те ж саме було в 17 столітті, коли Дорошенко 25 років воював і з московитами, і з лівобережним гетьманством, яке в термінах 17 століття було аналогом нинішнього ЛНР-ДНР, тобто це вся лівобережна Гетьманщина, то нам цей період історичний преподносять під назвою руїна, бо це була громадянська війна українців. А насправді що відбулося? Насправді відбулося те, що державний центр і гетьман України Петро Дорошенко, коли він змушений був у 1668 році у відповіді на сепаратне Андрусівське перемир'я, підписане москалями і поляками, коли він змушений був у відповідь на це прийняти протекцію османського султана і стати Белярбеєм Османської імперії, то це дійсно якби було те, що Україна, козацька Україна, вона перекроїла тоді геополітичну карту всієї тогочасної Європи. І Петро Дорошенко тоді за підтримки Османів він почав відчайдушну війну проти російської і імперії і Речі Посполитої, польської держави. Але ця війна була програна, як ви знаєте, в 1676 році капітуляцією Дорошенка перед військами московського стольника Ромодановського і лівобережнього гетьмана-сепаратиста Івана Самойловича. Він змушений був здати їм свою булаву, і відтоді лівобережна Гетьманщина формально, так би мовити, тому що юридично це ані Османська імперія, ані Швеція, ані інші держави, ані Франція, вони ніколи не підтримували цього міжнародного так би акту, але відтоді лівобережні гетьмани, вони почали називати себе гетьманами або в берегів Дніпра, тобто носити той титул, який був у Хмельницького. Але чим це завершилося для України? Це завершилося тим, що була перша депортація населення правобережної України, коли всі правобережні полки, тобто це більше 40 тисяч населення, були примусово виселені на лівий берег Дніпра. І після того, коли на цих спустошених землях, де, образно кажучи, проживало два українці,
А за цю територію змагалися тоді і лівобережний гетьман, і гетьман пропольський, і Юрій Хмельницький, який був гетьманом ханської України, яка в той час була започаткована. То народ склав про ці часи сумне таке прислів'я, що на два українці, які проживають на цих спустошених землях, три гетьмани, які змагаються за цю територію, то і це прислів'я нам перекрутили, якби з ніг на голову, розказуючи, що буцімто ми ніколи не можемо знайти ладу між собою. А насправді лад завжди був. За ці святі землі правобережжя змагалися не одне покоління українських патріотів. Їхні героїчні походи, їхній героїчний чин, він був оспіваний у піснях кобзарів-бандуристів, які були в той час єдиними інформаційними агенціями, які доносили правду про ті події, які відбуваються. І ми часто дуже помічаємо, ті, хто працює із документами історичними, що герої-ватажки, імена їхні, які були в 17 столітті, вони повстають в 18 столітті. Коли йде визвольна війна, то дуже часто на героїчний лицарський чин попередників рівняються нові покоління, і вони ведуть свою боротьбу із ворогом і далі. Тобто 18 століття, воно, на жаль, для української нації стало століттям програних воєн, тому що все почалося, як ви знаєте, із Полтавської трагедії, коли гетьман Мазепа змушений був відступити до ханської України разом із своїми послідовниками. От потім Пилип Орлик, який вів послідовну політику гетьмана Мазепи, він змушений був відступити теж і поїхати в екзиль в 1714 році після програного походу на Білу Церкву, який теж мав відродити козацьку державу. Ну і далі всі гайдамацькі війни, які почалися від 1714 року і тривали безперервно аж до кінця століття, вони, на жаль, теж усі були програні, але не була програна сама ідея вільної України, незалежної, яка мала народитися пізніше. І от Тарас, він зараз заспіває одну чергову пісню. Ця пісня відома в двох варіантах. Один варіант присвячений Максиму Кривоносу, і стосується він війни Хмельницького, а другий варіант вже цієї пісні присвячений полковнику Перебийносу, який був полковником чинним у війську Пилипа Орлика. От. І от після того, як Тарас зараз виконає цю пісню, я буду продовжувати далі. Плюсівка, плюсівка.